Харківський суботник пройшов не тільки в місті, а й в усіх районах області. До прибирання долучилося більше 250 тисяч осіб та понад 5,5 тисяч установ і організацій. До проведення Дня благоустрою приєдналися і співробітники Харківської обласної держадміністрації. Висаджували дерева біля меморіального комплексу пам'яті жертв Голодомору. Висаджується ліпова алея, каштани будуть саджатися. Тут порядка 250 саджанців привезено. Тут весь апарат обласної адміністрації присутствує. Роботи з благоустрою територій, населених пунктів, установ, парків, берегів, водойм провели в кожному районі області. Так, у Харківському активісти приділили увагу території біля пам'ятника Ощепкову і пляжу в селищі Безлюдівка. У Чугуївському районі під час робіт активісти прибрали майже 1,5 гектара землі, ліквідували 18 сміттєзвалищ та пофарбували дитячі і спортивні майданчики. Є можливість дійсно долучитися до вирішення екологічних проблем. Можливо, це частково, можливо, це дуже рідко, але тим не менш дуже приємно, коли на свіжому повітрі виконуєш певні роботи. І головне, що якусь користь приносиш суспільству нашій області. Якщо кожен чоловік несе свою якусь, скажімо так, лепту в охорону окружаючої середи, це буде краще і для міста, для області. Всього в області активісти висадили понад 5 тисяч кущів і 20 тисяч дерев. Крім того, учасники прибирання ліквідували близько 700 несанкціонованих звалищ та вивезли понад 6 тисяч кубічних метрів сміття. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.